Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. Путін оголосить війну, але ми про це десь уже чули раніше. Російські пропагандисти знайшли нову розвагу, влаштовують конкурс прогнозів. Що ж таке несподіване має оголосити завтра один кремлівський пенсіонер? Утім, про що не говори і скільки не міняє командувачів окупаційних військ, перспектива поразки для Москви щодня дедалі більш очевидна. Про російські плани, а ще про тренування українських бійців на системах Петріот у США, про ситуацію на фронті і про недолугі спроби росіян знайти та знищити наші хаймерси. Дивіться хроніку події 328-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Порожні заяви з понурими пиками. Пропагандистські ЗМІ почали нову хвилю істерії з нотками переляку. Анонсують неймовірно важливе звернення кремлівського карлика, заплановане на 18 січня. Буцімто йтиметься про так звану спецоперацію. Але хоч би що проголошував Путін. Нові форми чи назви російської війни, чи заявляв про вже відкриту хвилю великої мобілізації. Це не змінить його стратегічної поразки. І депресивні настрої Генштабу, який не надто оцінив план збільшити російське військо до 1,5 мільйона окупантів у наступні 3 роки. Службу несете достойно, захищаєте наше отечество, допомагайте тим, кому треба допомогти. Незрозуміло, яку саме вітчизну міністр нападу Росії пропонує захищати на території України, але допомоги потребують не українці, а самі ж росіяни. Адже в польових таборах їх, вочевидь, уже готують до найближчого майбутнього, в якому вони назавжди залишаться в українській землі. Наш настіл, який ми зробили, земляні поли, а от нари, на яких я должен вмістити 70 чоловік. Вот это место для расселения остальных бойцов. Никаких стройматериалов, голое поле. Нас видно всем, кому надо и не надо. Где мы должны нести службу, греться, принимать пищу, служить родине. У нас создається такий вопрос: для чого ми здесь? Відповідь на питання є у ЗСУ. Вирішили стати окупантами, готуйтеся помирати. І рух на визволення наших територій йде лише на зростання. За минулу добу до пекла рушили ще майже 900 московитів. Також знищені ще 3 російських танки, 11 бойових броньованих машин, 5 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню та 7 одиниць автомобільної техніки. А в ворог натомість так вправно нищить хаймарси у звітах російського генштабу, що вже не лише перевищив кількість реально отриманих Україною систем, а й тепер намагається долучити гора колаборантів до пошуків західної далекобійної артилерії. На Полтавщині СБУ знешкодила агентурну мережу ФСБ. Ті намагалися знайти місця базування хаймарсів та гаубиці М777, а також комплексів ППО С-300. Диверсанти кваліфіковані за кращими кремлівськими зразками. Тож російським кураторам доводиться кілька разів пояснювати, про що не варто говорити під час відеодзвінків. Росії справді варто непокоїтися, адже з кожним тижнем сучасної західної зброї в Україну лише більшатиме. Агенція Bloomberg повідомляє, що крім США та Німеччини, комплекси ППО «Петріот» також планують передати Нідерланди. І керувати системами, які можуть збивати і балістичне залізяче, вже почали по той бік океану. Чи не вперше від 24 лютого західний вишкіп для ЗСУ відбувається на території США. До Оклахоми прибули близько сотні українських військовослужбовців. Зазвичай тренування тривають місяці, але так само, як це раніше було із хаймерсами, українські бійці готові опанувати нову техніку у пришвидшеному режимі. Солдати Збройних сил України прибули сюди, до тренувального центру у Форт Сіллі, штат Оклахома, щоб розпочати навчання з протиповітряної оборони. Це навчання складати
стоятиметься із завдань для операторів та техобслуговування систем «Петріот». По той бік океану – тренування, а на передових позиціях – постійне відпрацювання. На Донецькому напрямку продовжують бити ворога польські краби. І українські артилеристи завжди мають кілька історій про тактичну підготовку окупантів. Стріляли по складу і побачили, що ми працюємо, вони злякалися, і всі в склад почали ховатися, злякали. І ми попали точно на цей склад і розгромили вщент. Мобілізованих вони підвозять, скажімо так, щоночі. Тобто їх просто викидують в поля, у них переваги в техніці як такої немає. Жива сила, так, дуже багато людей. Як такої техніки, то вже не сильно спостерігається. Як зростає щоденна статистика Генштабу, показують у 45-й артилерійській бригаді Збройних сил. Працюють з оптовими партіями гарних русських по кілька десятків лише в одній траншеї. А де не допрацювали в гуртовій стрільбі, там точково відпрацьовують бійці спецпідрозділу СБУ «Альфа». Кожному окупантові – персональний дрон-камікадзе. Олексій Пасак, 5-й канал.